Біла-біла на мою долоньку сіла, а як сіла, то розтала, краплею водички стала. Відповідь Сніжинка. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Відповідь Мороз. Я веселенький звірок, так з ялинки на дубок. Відповідь Білка. Сірий і кластий, хоче вівцю красти. Відповідь Вовк. 700 соколят на одній подушці сплять. Насіння. Ніхто їх не лякає, а вони все тремтять. Відповідь Листя. Хто ранком ходить на 4 ногах, удень на 2, а ввечері на 3. Відповідь Людина. Завжди в роті, а не проковтнеш. Відповідь Язик.